Індія – найбільша демократична країна світу, у ній живе понад 1 мільярд людей. За дослідженням демографів, за 10 років кількість населення Індії перебільшить населення ще однієї країни-гіганта – Китаю. На території Індії існує тисяча мов і діалектів, тому турист тут навряд чи стане у пригоді розмовник. Для індійців не існує традиційних для українців 4 сезонів року. В Індії їх 6 – літо, сезон мусонів, осінь-зима, передвесняний сезон та весна. Індійці працюють 6 днів на тиждень. Населення Індії доволі заощадливе, навіть якщо людина заможня. Єдина слабкість індійців – золото. За цей метал вони готові викласти чи не останні копійки. Болівуд – ще одна гордість індійців. Щороку Індія випускає понад 1000 фільмів. У кінотеатрах цієї країни існує особлива традиція. Перед показом фільму лунає гімн країни. Індійська кухня славиться неймовірним поєднанням інгредієнтів та використанням спецій. Індійські вчені стверджують, що спеції, як і продукти, можуть зігрівати організм та охолоджувати його. Крім того, 70% від світових запасів спецій припадає саме на Індію. Корова – не єдина священна тварина в Індії. Так само ставляться до макак – символу мудрості та розуму. Вони доставляють чимало клопоту населенню, зокрема туристам. Сарі – візитна картка Індії. Це традиційний жіночий одяг у вигляді шматка тканини довжиною від 4 до 9 метрів, який обертають навколо тіла. Сарі щедро прикрашають вишивкою, золотими нитками, камінцями та бісером. Біле сарі носять жінки, що втратили своїх чоловіків, жовте – молоді мами, а червоне сарі одягають жінки на своє весілля. Бінді – це прикраса на чолі у вигляді темної крапки, яку називають знаком правди або третім оком. Традиційно бінді носять заміжні дівчата.